Василіса, вітаю тебе з днем народження і з майбутнім народженням хлопчика. Насправді, зараз просто з цієї вечірки ти маєш всі шанси поїхати до пологового будинку. Вчора була на УЗД, дитина показала нам язика, і лікар сказав, що сьогодні цього не має статися, але може статися на цьому тижні. Для більшості ти здавалася жінкою child free, жінкою, яка не буде мати дітей, завжди буде працювати, завжди буде мати такий вільний спосіб життя. І тут, як грім серед ясного неба, Василіса Фролова вагітна. Я навіть була зациклена на цьому питанні, дуже ретельно я цим питанням займалася, навіть, я тобі скажу, років 15. Допоки я взагалі його не відпустила. Так, я сама навіть повірила, що, ймовірно, це не для мене. Ну, ймовірно, якщо так не виходить, то, ймовірно, потрібно жити інакше. І все. Тебе були думки заморозити яйцеклітину, тому що жінки в якомусь віці, поки чоловіки такі не зустрічаються, то йдуть і на такий крок. Звичайно, були такі думки, звичайно, були такі візити до відомих лікарів. Це взагалі окрема тема, я можу вже, здається, книгу написати про те, як неправильно реагують в Україні деякі лікарі на деякі, навіть не хвороби, маленькі недоліки в жіночому організмі, які абсолютно нормально з'являються у віці за 40, це абсолютно нормально. З якими проблемами ти стикнулася як жінка, яка народжує першу дитину після 40? Дивна ситуація, що всі навколо говорять про мій вік. І всі натякають, що нібито, а чи не запізно? Після 35 взагалі в усьому світі за протоколом вже є інше спостереження вагітності. Інші аналізи, інший догляд, інше там піклування, інші тести. Було здивування від однієї лікарки, відомої акушерки, відомого нібито кращого перинатального центру в Україні, яка дуже здивувалася, що це було природньо, що це було не еко. Як проходить вагітність? Ти не уявляєш, наскільки, ну, просто казково. Тьфу-тьфу-тьфу. Я завжди ходжу вулицями, гуляю з собакою і усміхаюсь. Мені усміхаються всі люди у відповідь. Я завжди хочу ділитися своїм щастям, і мене просто розпирає в гормонах окситоцин, я розумію. Чого ви мені раніше не казали, що це так круто? Багато хто поза очі говорить, але, напевно, більшість в очі не питає, хто батько дитини. Перша в очі його запитала, озвучила. Що? Так, вагітна, але ніхто не бачив, хто тато. Можливо, ти народжуєш без батька дитини. Розстав крапки над «і». Це дійсно міцні стосунки, які розпочалися з вагітності. Вагітність не була запланованою. Ні. Це людина достатньо відома в телевізійному світі. Ким він працює? Він відомий телевізійний продюсер. Це ще шлюб за розрахунком, Василісо. І кар'єрний зріст майбутній. Ні, навіть не мрій. Я взагалі не знаю, чи повернуся я до телебачення після пологів. Мені це все так подобається. Напередодні вагітності ти зробила ремонт в своїй новій квартирі. І, напевно, в цій квартирі не було передбачено дитячої. Чи зараз ти терміново перероблюєш ремонт, чи зараз якось відокремлюєш дитячу? Що зараз відбувається з твоїм помешканням, чи, можливо, з твоїм чоловіком ви переїхали у нову квартиру? Вчора встановили мені барну стійку. І мені всі кажуть, от барна стійка, тобі потрібен комод з пеленальним столиком. Я кажу, ну це і буде пеленальний столик. Протягом вагітності ти не зраджувала своїй епатажній натурі і знялася для сайту Jetsetter оголеною. Ну хто знає, якою я буду зараз потім за рік, якщо ви так всі мене лякаєте після пологової депресухою.